В обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями відзначили 10-ту річницю з дня відкриття. З цієї нагоди в закладі організували святковий захід за участі вихованців центру. Звичайно, що дуже багато пережито, багато пройдено доріг. Можна сказати, що по кожній дитині можна писати історію, життєву історію від того, що як вона, як та дитина проходила різні шляхи і випробування, і які соціальні послуги надавалися в нашому реабілітаційному центрі. Стараємося, щоб кожній дитині було комфортно. На заході зібралося багато поважних гостей – представники обласної та міської рад, священнослужителі, вчителі, спортсмени та художники. Привітати вихованців закладу прийшли школярі початкових класів. Хочу, щоб вони стали здоровіші, щоб мали свою сім'ю і мали хороших батьків. Щоб добре жили, вчилися і стали дуже розумними і здоровими. У них нема всього такого, що є у нас. Їх треба підтримати, щоб вони почувствували себе, як і ми. Ми повинні розуміти, що це такі самі люди, як і ми, такі самі дітки, як і ми. І наші діти прийшли їх привітати з цим святом. Насамперед я не могла пропустити даного заходу, адже керівником, якого я вважаюся Мукачівської загальноосвітньої школи номер 13, в нас є багато дітей, які навчаються з особливими потребами. Ми приділяємо також відповідно велику роль розвитку таких дітей. Ну і, звичайно, сьогодні ми прийшли підтримати також наших діток області в реабілітаційному центрі. Директор реабілітаційного центру каже, на сьогодні в закладі налічують 102 вихованців. Тут вони щодня займаються творчістю, вивчають шкільну програму, а найголовніше – стають самостійними. Діти наші набагато щиріші, вони мають можливість у цьому житті себе проявляти в різних ракурсах. Є діти, які в нас малюють по склу, є, які роблять з ліпниною, роблять з гіпсом, виконують дуже гарні танцювальні і твори, виконують і музичні. Директор закладу додає, основною метою діяльності центру є надання можливості дітям та молоді з особливими потребами розвивати та реалізувати свої здібності, повністю чи частково інтегруватися в суспільне життя і відчувати себе повноцінними громадянами своєї держави, навчатися у вишах, створювати сім'ї та офіційно працювати.